Pobrada que tudo.
лед. Тут лед. Ну не видно, но он есть. Пар идет. Я не буду полностью, ладно? Просто лед мешает. Тут прикольно, можно браты цей. Карематик, і можна на ньому займатися під сонечком. Тут дуже тепло. Тобто повітря дуже холодне, а сонце пригріває. Можна на карематику тут займатися. Ні? Зап'ястя болить? Видите, какая краса.
це буває. Всім здоров'я. Сейчас? Ну, никто не задонатит. Может, нужно по нас поднять воду и кричать, ой, такие снежинки. Ну ладно. Все, спасибо. Сейчас я соберу свои монетки. Ой, хорошо.